плани в мене на вас сьогодні такі. Спочатку я розкажу про ідею самого продукту, потім я нагружу кількома НЛП-методами, потім я покажу наш продукт в другій частині, ну і, в принципі, які з нього висновки, результати можна отримати. Почну здалека, з мотивації. Адже, щоб щось створити, ми завжди повинні бути мотивовані. Ось, і ну, насправді зараз це не так важко, тому що технології дуже розвиваються, постійно знаходяться якісь нові методи, їх вирішення і так далі. Тому якби постійно хочеться приєднатися до цього розвитку. Для мотивації є дуже гарний сайт Future Timeline. А вони роблять прогнози на основі наукових публікацій. І вони говорять, що вже в 2050 році роботи заберуть половину нашої роботи. Потім ще через 50 років ми зможемо покращити свій інтелект за допомогою штучного інтелекту. Потім ми почнемо активно освоювати Марс. І остання дата – там 4000 рік. Вони говорять, що комп'ютерні науки досягнуть піку свого розвитку. Ось, ну, в принципі, дедлайн ще далеко, але давайте рухатись потрішки вперед. Ні для кого не секрет, що штучний інтелект зараз швидше реальність, ніж міф. Багато компаній використовують його, щоб примножити свої прибутки. Багато медичних чи там наукових установ використовують його, щоб допомогти людям. От, і постійно з'являється багато публікацій в науці, в computer science, в data science про вирішення якихось задач. Але є два але. Перше але полягає в тому, що, незважаючи на великий обсяг інформації в світі, лише її дуже маленька частина цих даних насправді обробляється. Тобто, більша частина, вона залишається сирою, необробленою, можливо, через її структуру, а можливо, через те, що не вистачає ресурсів, людей і так далі. Ну, за статистикою, 80% всіх даних в світі, вони є такими неструктурованими, сирими, більшість з них є текстова інформація, і лише 1% текстової інформації справді обробляється в світі. Це, напевно, якісь соціальні мережі більше, так, і форуми, те, про що говорять люди. А знову ж таки, наукові якісь публікації, в яких є щось нове, не дуже обробляються. І ми ж не в силі перечитати це все, а хочеться бути якось в тренді подій. Ось, для того, щоб покращити обробку саме текстових даних, активно розвивається галузь Natural Language Processing, так, яка дозволяє робити з текстовими даними все, що ми тільки забажаємо. А зараз я вас попрошу нагадати мені, хто був на першій частині НЛП-логіки. Юрія Гуся. О, супер, ви вже все знаєте про НЛП, я можу пропустити кілька слайдів. Ну, нагадаю для всіх інших, що за допомогою Natural Language Processing ми можемо парсити текст, впорядковувати його, намагатись якось його зрозуміти, витягнути корисну інформацію, таку як якісь ключові слова, text summarization, коли ми стискаємо великий об'єм тексту до якогось його короткого опису. Ми можемо генерувати текст, ми можемо перетворювати мову текст і навпаки. Ми можемо категоризувати, тобто по якихось топіках, категоріях його ділити і так далі. Все це дозволяють методи Natural Language Processing. А 2 роки тому професори з Станфорду намалювали ось таку криву, як, в принципі, чим ми можемо оперувати за допомогою НЛП. Так вони говорили, що раніше, в минулому, ми могли оперувати словами. Наступних там 30 років ми будемо вчитись оперувати з концепціями. І аж потім ми будемо вже оперувати з нарративами, якби такими короткими оповідями. Так? Але, в принципі, на дворі 2016 рік, і ми вже вміємо оперувати з концепціями, і вже є дуже багато цікавих методів, які дозволяють робити text summarization. Тобто ці професори виявилися явно песимістами, і ми рухаємось набагато швидше вперед. Ну, в принципі, всі оці такі факти слугували якби мотивацією до створення нашого продукту. Що ми вирішили зробити? Ми вирішили взяти великий кусок тексту, якось його обробити і на виході видати такі гарячі новинки, топіки з того тексту. В принципі, про що цей текст? Так? Тобто оперувати з концепціями. В принципі, ми вирішили зробити 2 задачі. Так? Перша задача – це навчитись витягувати топіки, тренди з будь-якого тексту. І друга задача – це допомогти сайентісту, так, науковцю, який постійно в пошуку чогось нового, чогось цікавого, а бути в тренді новинок в науці. Тобто, бачите, що ж зараз цікавого, чи може, що було рік тому цікавого, які методи були цікавими в науці.
Ось, в принципі, це завдання, ця ідея зводиться до такого дуже відомого завдання в NLP, це keywords extraction, так? Тобто виділення якихось термінів чи фраз, які можуть найкраще описати якийсь кусок тексту. Ідея виглядає дуже простою. Але ви знаєте, що 2 роки тому один 17-літній хлопець з Англії продав таку похожу ідею для Yahoo за 30 мільйонів доларів. Ну, поки що ми на це не претендуємо, але факт є. Так? Також є така компанія Take-Key, вона американсько-ізраїльська, і вони витягують гарячі такі топіки з форумів, соціальних мереж і так далі, і продають їм таким компаніям, як Volkswagen, Pepsi, Red Bull. Ось, тобто вони хочуть їм показати, про що люди зараз говорять, де люди чекіняться, що в них на думці, що вони обговорюють. І таким чином вже ці компанії можуть застосувати цю інформацію для продажів свого продукту для певної групи людей. Ось, ще один хочу факт навести. Я цікавилась, якби, ну, звичайно, якимись новинками в Data Science, і на Хабр, якщо я правильно назвала, був такий дайджест, де автор давав перелік кожного місяця, давав перелік якихось таких цікавих новинок в Machine Learning. І проіснував він десь 1.5 року. І в 2015 році він вже просто перестав це публікувати. Ну, звичайно, в коментах написали, ну, типу, чого, давай далі публікуй. І він каже, чого-то я подустав. От, тобто, якщо робити це руками, постійно щось шукати нове, насправді це буде важко. Тобто, найкраще це все автоматизувати. Ось, ще хочу сказати, що такий підхід може бути цікавим не тільки для науковця. Так, наприклад, він може бути цікавим для будь-якої людини, яка хоче бути там в тренді якихось обговорень, якихось новинок. Він може бути цікавим для лікарів в медицині, так, які мають, наприклад, великий набір історії хвороб пацієнтів, так, і вони, звичайно, не можуть їх всіх обробити, перечитати і так далі. Але коли вони отримують якісь основні концепції з тих сотень чи тисяч хвороб, вони зможуть уявити собі так, скласти в голові якусь таку цільну картину і в майбутньому, можливо, вгадати цю хворобу по певних параметрах чи аналізах цього пацієнта. Або ж передбачити метод, який би був найкращий для лікування саме такого типу хвороб. Ще такий випадок може бути цікавим для власника чи керівника великої компанії, який хоче оцінити якби стан своєї компанії, свого продукту по відгуках клієнтів. Так, він не перечитає всі мільйони відгуків, але коли він буде мати якийсь лімітований набір концепцій, він, звичайно, зможе уявити, які ж там в нього проблеми і як їх можна вирішити. Я думаю, що і вам це потрібно, але ви ще, можливо, не знаєте чому. Ну, подивимось. Отже, почнемо з першої частини, як ж можна витягувати ці ключові слова чи ключові фрази за допомогою Natural Language Processing. Ну, якби спочатку я хотіла вам розказати оцю верхню частину. От ми такі кльові, все зробили, дивіться як. А потім вирішили розказати нижню частину айсберга. Так? Ну, якби, по яких кроках ми рухались, які були проблеми, можливо, ви стикнетесь з такими проблемами в своїй роботі і вже будете знати, як їх вирішувати. Ну, якби перша проблема в Natural Language Processing. Не ми в цьому винні, видніші люди в древньому Вавилоні, які не послухались і вийшло так, що в нас є дуже багато мов. Насправді, завжди, коли ми обробляємо певний текст на певній мові, завжди потрібно враховувати специфіку такої мови, так? Тому що дуже багато якби, своїх різних правил у мові, побудови речень, граматичних якихось особливостей і так далі. Тобто ми завжди враховуємо специфіку мови. Далі. Другу проблему ми вже створюємо самі, коли не ходимо на уроки граматики в школі і неправильно розставляємо пунктуацію. Ми можемо не поставити не там кому, і все піде не так. І тоді, коли машина буде обробляти цей текст, вона зрозуміє не те, що ми намагалися їй донести. Ось. Тому, звичайно, треба враховувати, що можуть бути помилки в пунктуації. Всі прочитали? А друге – це, типу, багатозначність. Ну, є, якби, багато таких переносів, і, знову ж таки,
ми не можемо якби на це вплинути, але якщо ми будемо обробляти текст певної категорії, наприклад, науковий текст, то швидше за все отаких шумів там не буде, так? І якби все вони будуть доносити правильно. Ну, це тому ми взяли науковий текст, щоб уникнути ось таких шумів, так? Ну і далі. Сленги, діалекти, переноси, інколи спілкуючись з програмістом, не все можу зрозуміти. Ось і знову ж таки, коли ви будете обробляти твіттери, соціальні мережі і так далі, то ви з таким стикнетесь. І якщо ви це зрозумієте, якщо ви це зрозумієте, то нейронна мережа, можливо, цього не зрозуміє. Так я не писав. Ну там ще були два слова, на які я мусила смайлики поставити, ну якби. Для нейронної мережі це теж буде. А немає якихось бібліотеку опенсорсних для обробки? Я, наприклад, чув за таку штуку, як Lexalytics, українська бібліотека, яку продали там ще за 20 мільйонів, яка займається, власне, аналізом тексту, розвиває його на слова, враховує мови і так. Ну, насправді є кілька бібліотек українських, які гарно це роблять, так? Але, знову ж таки, в них не передбачається от такого. От такого в них нема. Я там в кінці потім наведу кілька таких українських бібліотек, справді, які гарно токенізують і так далі. Або є така бібліотека Поліглот, яка працює там більше 20 мовами, і в тому числі з українською, і працює вона досить нормально. Тобто вона її вгадує, навіть якщо такі можуть бути сплечка, ну там одне в речення, то вона вгадає, що це українська мова, і буде її далі обробляти. Буде витягувати якісь там сутності і так далі. Є такі бібліотеки, працюють гарно. Ось, йдемо далі. А щоб уникнути цього всього, ми вирішили піти коротшим шляхом. І оскільки ми будемо брати наукові публікації, то там якби таких речей не буде, так? І перший челендж, які ж наукові публікації вибрати? Ми вибрали archive.org. Це такий електронний репозиторій, який містить більше ніж мільйон публікацій в різних категоріях. Він заснований 25 років тому і є такий дуже-дуже популярний серед науковців. Чому? Тому що вони уникають такої сильної модерації цих статей, і можна публікувати за досить такий короткий термін. Може, ви чули? Це більше математики, там кілька років тому Пегельман доказав гіпотезу Пуанкаре, так, і якби він такий дуже виявився скромний чоловік і не хотів там їздити на конференції і всім розказувати, хоча б йому там обіцяли мільйон доларів. А він просто публікувався на цьому аркаві. Коли йому казали, от давай приїдь, розкажи, ми тобі заплату, він казав, та ви підіть собі на аркай, почитайте і будете все знати. Не хотів він. Ось. Значить, є основних шість категорій. Це статистика, біологія, комп'ютер сайенс, нелінійна наука, математика і фізика. Всі вони ще плюс до того поділені на сабкатегорії. Є 124 сабкатегорії, вони там постійно з'являлися, тобто вони починали з фізики і потім якби додавали нові категорії. Ну, щоб ви побачили їхній розвиток протягом 25 років, кожен місяць збільшується і збільшується кількість публікацій. Зараз в місяць вони публікують більше 9 тисяч статей. Ось, якщо дивитись по категоріях, то от ви бачите, що спочатку справді там була фізика, математика почала розвиватись, потім фізика, частина фізики перейшла в астрофізику і відповідно якби зменшилась. І комп'ютерні науки, ви бачите, теж так досить гарно розвиваються в відсотковому співвідношенні від всіх статей. Якщо подивитись в розрізі на комп'ютерні науки по сабкатегоріях, то от така тенденція після 2000 якогось там першого року IT почала так досить стрімко розвиватись, і комп'ютер Vision, ну там CV жовтеньким, теж останні роки так досить розширилося. А кожна стаття виглядає там таким чином. Ну, стандартно, якби є заголовок, є список авторів, є абстракт, є список категорій. Дата, коли вона була опублікована, коли вона була апдейтена. Тому що ці статті ще можуть апдейтитись авторами. І ще такий нюанс, щоб витягнути якісь ключові топіки, ми вирішили, що нам не потрібно, в принципі, цілий текст статті. Так? Тому що в статті там, вони вже роблять таку глибоку деталізацію, багато формул, якщо це математика і так далі, чи графіків. А в принципі, цей абстракт, він може дати
такий короткий опис того, про що йдеться в статті. Так? І маючи там кілька тисяч чи кілька десятків тисяч статей, цих абстрактів ми будемо вже з них витягувати якісь тренди. І, звичайно, до абстракту ми додаємо тайтл, тому що в тайтлі, якби, можливо, повторюється, але воно теж дуже звужено, якраз виходить те, про що йдеться в публікації. І цей набір всіх параметрів метадані публікації вони називають атомом. Так виглядає він отак. Просто, тобто дуже легко пропарсити його за допомогою якоїсь бібліотеки в Python, все нормально. От, дають вони три API, звідки можна закачувати ці публікації. Значить, перше це є real-time API, але вони ставлять там ліміти. Якщо ви почнете всі мільйон публікацій звідти стягувати, то вони скажуть, сорі, ми вас заблокували, більше так не робіть. А друга, апдейти це кожен день, але вже якби лімітів там немає. От, і ви можете стягувати все, що захочете. І третє, це є просто сховище на S3 Амазоні всіх статей, їхніх типу повного тексту. Там більше 250 гігабайт, що якби трішки важче закачувати, парсити і так далі. Ну, звичайно, ми зупинились на цьому другому, де нема лімітів і де можна закачувати нормально в реал-тайм режимі. Ну, якби квері будуть виглядати так, тобто як і для цього реал-тайм, так і для того, який апдейтиться кожен день. А по-різному ви можете там по автору шукати, по ID, або всі нараз, або по категорії і так далі. Єдина відмінність, що оце real-time API, воно дозволяє витягнути версію публікації. А це, що кожен день апдейтиться, воно не дозволяє витягнути останню версію публікації. Тобто, якщо ви хочете, ну, якби говорити правду своїм користувачам і показувати останню версію, ви ще мусите піти туди, взяти ту версію останню і показати користувачу. Ну, якби це недовго, це нормально, і ми робимо це так кожен місяць. Ось, які були основні проблеми? Ну, в принципі, вони були невеличкі, як ми їх вирішували? Значить, про версії я вже сказала. Так, кожен місяць ми йдемо, перевіряємо, чи не проапдейтила з часом ця публікація. Я так дивилася, що найдовший період, після якого автор один вирішив все-таки проапдейтити, статтю, це було 9 років, так? Тобто 9 років він хотів імпрувив і нарешті ще покращив її. А в середньому це до року часу. Ось, друге, навіть оце IPA, яке без лімітів, воно не дозволяє стягнути зразу всі мільйон статей, ви будете робити це пачками по тисячі. Тобто я стягую 1000 публікацій, 1000 цих атомів, потім чекаю 20 секунд, потім ще 1000 і так далі. Ну, якби це була одноразова така операція, коли ми закачали всі з 91-го року, а тепер там тільки за останній місяць, в принципі, вона не займає багато часу. А далі, якщо в нас виникають там проблеми з коннекшеном до їхньої API, ми знову чекаємо 30 секунд, перевіряємо connection і все. А можуть бути якісь такі extra characters, так? Наприклад, якщо в нас є ім'я автора, який був французом, то воно буде відповідно не на англійській мові, і тоді треба використовувати encoding для того, щоб щось воно тут з'їхало. Я розкажу. Використовувати encoding для того, щоб все було нормально в Python, так? Взагалі всі статті на англійській? Так, всі статті на англійській, слава Богу. От, і ще одне, якби все міняється, і вони теж міняють інколи формат своїх категорій чи формат ID. В них там у 2007 році якийсь стався такий, не знаю, землетрус, що в них все помінялося. Спочатку ID були в одному форматі, ось такому першому, а потім вони стали в другому форматі. Так само категорії вони буде, якби по-різному почали записуватись, ну якби ми на це вплинути не можемо, поки немає машини часу, ми мусимо просто вивчити ці всі зміни, промапити їх до одного і якби надіятися, що вони вже міняти нічого не будуть. Наступний челендж. Що вибрати в якості цих keywords extraction, в якості цих топіків? Значить, можна вибирати слова, можна вибирати фрази. Якщо ми виберемо слово, звичайно, напевно, воно ні про що не скаже. Так, наприклад, слово data, ну воно якби є в data science, але воно нам не говорить про якусь новинку чи ще щось. Так? Тобто зупинилися ми на ключових словах. Аналітики говорять, що оптимальна кількість слів на ключових фразах, сорі. Аналітики говорять, що оптимальна кількість слів в ключовій фразі це буде від 3 до 5. То ми вирішили брати 5
слів для ключової фрази. Якщо ж 5 вже немає таких ключових фраз довгих, то тоді ми беремо там 4 або 3 слова. Якби вони можуть описати стан речей в даній категорії чи в даних публікаціях. А наступне, які ж є методи в Natural Language Processing, які можуть дозволити вирішити ось таку задачу, яку ми хочемо. Ну, звичайно, тут не всі. Тут якби такі основні, їх є набагато більше, там більше 30-50 точно є. А кожен там модерує якось попередній метод і називає його вже своїм ім'ям. Ну, якби я тут виділила 5 таких основних. Значить, перше – це статистичні методи. Тобто ми якимось чином вибираємо ці ключові фрази, потім рахуємо або frequency, або якусь іншу вагу за допомогою статистичних формул і отримуємо якби, важливість цієї фрази. А другий, я на ньому зупинюсь детально, це є рейк. Якби хлопці вирішили зробити поєднання різних методів, і дуже в них багато туторіалу по їхньому підходу. От і якби часто він згадується серед data scientist, тому заслуговує якби на окрему таку відку. А наступні це графічні методи, так, коли ми будуємо граф з ключових слів чи з ключових фраз, і відповідно шукаємо їхню вагу. Графічні методи вони в принципі похожі на PageRank, так, на ці методи, які використовує Google для ранжування їхніх веб-сторінок. Про нього я теж розкажу. Наступна пачка методів – це є методи з читалом, так? Але для цього ми повинні мати вже текстовий датасет і правильні відповіді, тобто вже підготовлені ключові фрази авторами для цього датасету. Ось. І відповідно тут вже можуть використовуватись нейронні мережі, які дають дуже хорошу accuracy, але за умови, що ми будемо мати цей підготовлений датасет. В даному випадку датасету ми не мали, тому що якби для саме archive нема, і в принципі для наукових публікацій я не знаходила такого датасету, де будуть вибрані саме такі довгі ключові фрази. Можуть бути там слова вибрані ключові, можуть бути ключові фрази, які складаються з двох слів, але з ними ми вже не зможемо порівнювати і передбачати такі п'ятислівні ключові фрази, як ми, в принципі, зібралися. От, всі, тому якби ми зупинились на, звичайно, на методах без вчителя, коли ми маємо тільки текст і будемо якимось алгоритмами його обробляти. Всі вони, ці методи без вчителя, мають дуже схожу структуру. Значить, на першому етапі завжди вибираються кандидати в ці ключові фрази. Так? Тобто з цього тексту ми скажемо, ти кандидат, ти не кандидат і так далі. Так? Тобто найпростішому випадку це слова, потім фрази, так, в NLP їх називають n-грамами, тобто b-грама – це фраза з двох слів і так далі. Так? Потім part of speech patterns – це коли ми задаємо якийсь паттерн, так, по частинах мови. Наприклад, ми хочемо фразу, яка буде складатися з прикметника, іменника, дієслова. Ось. І якби сутності, так, коли ми акцентуємо увагу на тільки на фразах, які містять певні сутності, такі як там імена людей, чи назви компаній, чи локація, ось, чи бренди якісь. І тільки вибираємо ті фрази як кандидата. На наступному кроці ми повинні оцінити якось цих кандидатів, так, по певних їхніх параметрах. Значить, найпростіше, що зараз ніхто не використовує, мабуть, це є frequency, так, порахувати кількість, які фрази вживаються найбільше і сказати, що вони важливі, так? Але, в принципі, якщо вони вживаються найбільше, то не факт, що вони дуже важливі, можливо, вони просто розповсюджені по цьому тексту. Далі порахувати вагу. Хто працює data scientist, всі знають, що таке TF-IDF вага, так, зараз я про неї розкажу. Або BM25 вагу, яка використовує IDF. Або ж порахувати ранг, так, оцієї ключової фрази. Наступний і останній крок – це є оцінка наших результатів. Отут, якби, саме важка робота, так? Ми маємо результат, він, вроді би, виглядає гарно, але нам треба його оцінити. І, якби, є такі методи. Ми можемо оцінити це руками, так? Тобто, я даю комусь з вас почитати певний набір текстів, ви вибираєте з нього ключові фрази,
Тоді вибираємо як програму ключові фрази, і ми звіряємо, наскільки воно схоже. Так? Тобто мені треба, по-перше, мати піддослідну групу, а по-друге, вона має орієнтуватися в квантовій біології чи в фізиці. Ось, і відповідно я буду звіряти результат. Друге, якщо ми маємо правильні відповіді і використовуємо методи вчителя, ми будемо використовувати, якраз ми зможемо вже порахувати за допомогою метрики якоїсь наше вгадування, так, наше співпадіння. Ось, і останнє, це такі відносини, я їх назвала, це коли вже є готовий схожий продукт, так, і ми будемо просто з ним порівнювати результати. От в нас спочатку була така ідея, адже є і там алхімія API, так, яке витягує ключові концепції, але пробуючи порівняти результати, знову ж таки, зіткнулася з проблемою, що вони видають не те, що видаємо ми. Коли ми видаємо 5 ключових слів, то вони видають в фразі, то вони видають одне або два. Ну, якби порівнювати, знову ж таки, важко. Тут, в принципі, є багато дівчат, і вони, напевно, прийшли, тому що дуже гарно називалася презентація. Про що говорять серйозні чоловіки? Але про чоловіків я взагалі тут жодного слова не сказала, тому я дуже вибачаюся, дівчата. Але визначення серйозного чоловіка якби для всіх різне. Ну, якби в нас було припущення, що серйозний чоловік – це науковець, який пише статті, він такий весь серйозний, розумний і так далі. Але якби в кожного може бути якесь інше поняття. Тому я якби вибрала я два типи серйозних чоловіків. Перше – це науковці. Всі, хто хоче, дивляться на них. А другий – не знаю хто. Я вибрала Вакарчука та, як противагу, ну, якби наукових статей він не пише, так? Він пише такі більше поетичні, художні, переносні тексти. Ви знаєте, яка тема його кандидатської дисертації – фізмат-наука? Ні. Суперсиметрія в електронному магнітному полі. О. Ні. То есть он дважды себя зачувал. Сьюзі то не дівчина. Ви розумієте, чому я його назвала серйозним тоді чуваком? Якраз через тему його кандидатської роботи, так? Ось, тобто він, по-перше, він науковець. А по-друге, він пише тексти, такі, ну, якби, такі поетичні, так? І ми можемо якби обробляти і поетичні тексти, і наукові тексти. От. Тому хто хоче дивиться наліво, хто хоче дивиться направо. Тут от якраз найпростіший метод показаний frequency, так? Коли ми просто вибираємо фразу і рахуємо її частоту. Ну, якби ви бачите, що в наукових текстах це frequency, ну, якби дає нам тільки такі загальні фрази, так, які використовуються в наукових текстах. В цій статті ми будемо, так, тим більше, що вони ще й тут дублюються, тут дуже багато дублікатів, бо я їх не видаляла, так. Ну і відповідно в нього теж, то, що найбільше повторюється та фраза «позич мені сонце», так вона і є першою, і так далі. Ось. Потім, якщо трошки його покращити, там повидаляти стоп-слова, дублікати і пунктуації, ну, якби для наукових текстів це буде виглядати трошки краще. Ну, Вакарчука є одна проблема. Якщо я видалю стоп-слова, то там не лишиться майже нічого. Тобто я там перевіряла, що... Це, виходить, в кожному царячина справа, наприклад, в різних піснях 7 разів зустрічається, бо я щось не дуже розумію. Ні, от... Вайбі онлайн – це тільки з однієї пісні. Так, от, виходить, ну, дивіться, Вакарчук не може в різних піснях вживати одну фразу, так? Ну це якби буде трохи непрофесійно, коли він буде «Baby Online» трьох в піснях співати. Ну, це слово «Весна» 350 разів в нього вживається, тому це нормально. Це слово, а коли я говорю про фразу, вона не буде повторюватися в кількох піснях. Тобто я аналізую всі альбоми, всі пісні як один текст, і тоді рахую фріквенсі кожної фрази. Ага. Так? От, тобто вона вживається, звичайно, в одній пісні. Тобто, виходить, дивіться, що я хочу вам донести, що якщо ми аналізуємо два різних типи, абсолютно протилежних типи текстів, то і буде різниця в підході. Так? Тобто ви не можете використовувати однаковий підхід для Вакарчука і для того професора, тому що в них інші тексти. Там
там, коли я повидаляю в наукових статтях стоп-слова, of, and, вони лишаться якби нормальна суть, так, цього наукового тексту. Але коли я Вакарчука видалю 73% ключових слів, от, 27, скільки там, так? 27 лишається процентів, ну там нічого не вийде, там буде машина, весна, машина, не знаю, що там сонце, так? От, тому виходить, прошу. Там просто змісту мало. Ну, це вже претензії. Ні, давайте не будемо наїжджати на Вакарчука. Я на наступний тиждень їду до нього на концерт, так що. Може, того мене це мотивувало вибрати його текст. От, тобто, виходить, раз, я в художніх текстах не забираю стоп-слів, щоб зберегти якийсь сенс цих ключових фраз. Ось, і друге, що проблема в тому, що вони не будуть повторювати ключові фрази в різних публікаціях, а в даному випадку в різних піснях. От. Тому до кожного тексту ми мусимо якось підігнати свій алгоритм, так, на майбутнє. Вам треба русський реп попробувати попасти. Ленінград. Точно, Таня, в слідчий раз робимо продукт з Ленінграду. Ви записуєте ці ідеї просто. Далі, що краще може бути за фріквенсі? Краще за фріквенсі може бути діафа і діафа. Ага, її часто використовують. Що вона врахує? Вона враховує, спочатку рахує TF, тобто фріквенсі цього слова, в нашому випадку, частоту ключової фрази. Так? Потім рахує інверс, документ фріквенсі. Як це рахується, так? Тобто воно рахує кількість ключових фраз в документі і потім ділить на кількість цих ключових фраз взагалі по всіх документах, так? По всіх, наприклад, в нашому випадку абстрактах. От. І тоді перемножає одна на друге. І цей метод дозволяє відсіяти ті фрази, які зустрічаються всюди, часто і не є важливими. Так? Тобто, якщо, наприклад, machine learning буде використовуватись всюди в computer science, то, напевно, це не такий суперновий метод, і data scientist не буде про нього зараз читати. Так? Але колись якась там рекурентна нейронна мережа з'явиться, так? І вона не буде всюди, то, можливо, вона важлива і про неї варто почитати. Ось, тобто DFIDF дозволяє відкидати оце все часте, але неважливе, і лишати тільки важливі фрази. Якщо зробити DFIDF, знову ж таки, для цих двох датасетів, то, в принципі, виходить кращі результати. Так? Вага виглядає по-іншому, вона варіюється від 0 до 1. Ось, і ну, можете побачити результати, так? Це якщо ми будемо вибирати ключові фрази, не слова, а фрази. А графічні методи. Графові методи. Ми будуємо граф, так, з ключових фраз. В цьому методі є така досить суттєва відмінність, коли ми будемо аналізувати слова і коли ми будемо аналізувати ключові фрази. Коли ми будуємо граф по словах, ми просто беремо то слово, яке зустрічається з іншим словом в одному реченні, ми вже їх можемо зв'язати. Так? Ключові фрази вони не завжди можуть знаходитись в одному реченні, якщо вони містять 5 слів. Відповідно, ми повинні порахувати подібність між цими ключовими фразами, так, за якоюсь метрикою. Ну, найчастіше використовують кількість слів, які в них співпадають, поділити на кількість взагалі всіх слів в цих двох фразах. І якщо вони подібні, то ми їх можемо з'єднувати лінком. Ось. Відповідно, коли ми побудували граф, ми рахуємо найбільший ранг кожного вузла. Так? Тобто ранг кожного вузла, а потім обираємо найбільші ранги. Впливає, враховується це за такою формулою, є й інші формули. Тут такий певний коефіцієнт для згладжування, там зазвичай його беруть 0,85, потім рахують суму такого множника. Так? Тобто перше це одиниця поділити на кількість ребер в вузла, так? Ось. І потім помножити на ранг самого цього вузла. Цю формулу застосовують ітеративно до того часу,
поки ранги кожного вузла не перестануть мінятися. Відповідно, тоді зупиняються і вибирають вузли з найбільшими рангами. Ось, текст-ранг, до речі, працює гарно, але працює він гарно для більших кусків тексту, тобто не для ключових фраз, а для цілих ключових речень. Так? Коли вибирають речення, коли шукають подібні між собою речення, і таким чином подібні проєктують найважливіше речення. Тобто текст-ранг використовують в принципі для text summarization, коли ми маємо великий текст і хочемо його звузити до якогось маленького. Ось. Якщо взяти наукові статті, то там виглядає от приблизно так. Так? Тобто вийшли такі цілі речення, які можуть описати дану категорію. Тут я вибирала категорію computer science, до речі. І якщо брати Вакарчука, ну, в нього там якби реченням рахується одна стрічка, так, в цьому, в пісні. Ну, в нього вийшло ось таке. От. Тобто, до речі, я так помітила, що на першому місці в нього постійно якісь позитивні, типу, позитивні фрази. І далі RAKE – Rapid Automatic Keywords Extraction. Метод, який заснував Стюарт Дрон в 2010 році, і який дозволив нам певний момент часу думати, що о, ми знайшли щось кльове, ми можемо його використовувати, і це те, що нам треба. Це метод поєднує в собі частоту слів або фраз, так, і зв'язок їх з іншими словами чи фразами. Проходяться ті самі кроки. Вибираються кандидати, рахуються якісь параметри і так далі. Так, кандидати вибираються дуже просто, беруться стоп-слова, беруться пунктуації, і текст ділиться по стоп-словах і по пунктуаціях на фрази. О, назад. О. Тобто, якщо ми маємо ось такий кусочок тексту, він буде поділений за допомогою стоп-слів of, of і так далі. Тобто, в фразі може бути і одне слово, два слова, три, п'ять і так далі. І може бути навіть 15, до речі. Потім нам треба якось оцінити цю кожну фразу. Ми оцінюємо таким чином. Оцінка фрази буде сумою оцінок кожного слова, яке міститься в цій фразі. Щоб оцінити кожне слово, ми перше рахуємо його frequency, так, частоту. Дуже просто. Далі, ми повинні порахувати його degree, степень. Як це рахується? Степень слова розуміє під собою його зв'язок з іншими словами. Так, скільки разів воно зустрічається з іншими словами в фразі. Тобто, якщо ми будемо мати там нейронні мережі в Data Science, то нейронні буде зустрічатися з словом мережі, словом Data, словом Science, тобто буде в нього три зустрічі. Так? Тобто, виходить, що виграють тут довші фрази. Бо чим довша фраза, тим буде більше слово зустрічатися з іншим. Є питання? А, просто так? Ось. І в кінці ми повинні, щоб оцінити слово, поділити кількість цих зустрічей, кількість цих зв'язків з іншими словами, поділити на фріквенсі цього слова. Таким чином, аналогічно до TF-IDF, відкинуться всі неважливі слова, але часті слова. Так? А лишаться тільки важливі слова. Відповідно, ми їх потім просумуємо і отримуємо оцінку фрази. Виглядає це так. От, наприклад, в нас є сет слів з того кусочка тексту, який я вам показувала, так? От, і виходить, що в нас є дві фрази зі словом алгоритм, так? І одна зустріч цього слова алгоритм з словом, яким там? Кореспондінг, так? Фрази відокремлюються просто знаками розділовими. І стоп-словами. Стоп-слова, розділові знаки, все. От. Потім, якби сумуються оці лінки, так? І виходить, от заформулимо ось таке. Так? Тобто ми маємо частоту, ми маємо декрі слова, потім ділимо одне на друге і останні циферки сумуємо для кожної ключової фрази. Тобто, по суті, ми якби формуємо матрицю, так? Так, так. То це можна і графом назвати, так, тому що тут є зв'язки кожних слів одного з другим. А по суті, от такому в табличному випадку це буде просто всього-навсього матриця. Ось. Ще одна така додаткова опція, яку робить RAKE,
Якщо в нас є дві фрази, які більше ніж два рази йдуть одна за одною, то може це є одна фраза, так? Тобто давайте ми їх з'єднаємо, навіть якщо вони були розділені чи стоп-словом, чи пунктуацією, в одну фразу, бо вони зустрічаються якби поряд кілька разів. Ось, тобто вони от так, як тут конструктори, просто їх зліплюють докупи, виходить одна ключова фраза. От, коли застосувавши рейк для, знову ж таки, наших двох датасетів, получилось більш-менш осмислені результати, так, для наукових публікацій, але виявилося, що склеюванням цих фраз ми будемо мати такі довгі досить фрази. От, тобто вони можуть мати навіть 15 слів в одній фразі. І якщо ви хочете бути там почитати про якийсь топік, ну, читаючи про 15 слів, це фразу з 15 слів, це буде дуже довго і не буде вам говорити про щось основне, бо там будуть якісь додаткові слова і так далі. Тому якби ми вирішили, що треба щось додати до цього рейку, щоб вийшов якийсь більш осмислений результат. От, і тут ми перерви не робимо, сидіть. І якби ми вирішили, що маючи багато ідей, ми можемо зробити одну хорошу ідею, і ми вирішили взяти з тих методів, які я вам наводила, кожного якусь позитивну сторону і поєднати два методи. Значить, я виділяв, якби теж рахує гарно дуже важливі слів, так? Але не враховує зв'язки між ними. Так? Тільки якби кожну фразу він рахує вагу кожної фрази без зв'язків. І ми вирішили з рейку взяти зв'язки і вибір кандидатів по стоп-словах, по пунктуаціях. А з TF-IDF ми вирішили взяти його можливість витягувати n-грами. Так? Тобто ми спочатку беремо рейк, витягуємо його ключові слова, потім запускаємо TF-IDF, перераховуємо для 5 грам. Так? Тобто ми вирішили 5 слів для ключової фрази або менше, якщо їх немає. І відповідно це поєднання якраз дав нам Science Pools, наш продукт, так, де будуть використовуватись комбінація цих двох методів. А якщо в принципі так, якщо як буде це виглядати? Тобто ми маємо якийсь сирий текст. Так? Якщо це науковий текст, ми мусимо його трошки пропарсити. Тобто я видаляю формули, тому що формули в ключові фрази якось не дуже вписуються. Так? Формули я видаляю, тоді я запускаю рейк. Запускаю рейк, сортую по вазі рейку, і якби, як зазначається в їхньому туторіалу, важливою буде перша третина цих ключових фраз. Я вибираю першу третину. Там є дуже багато фраз, де більше 10 слів. Тоді я запускаю TF-IDF і витягую фрази, які будуть мати 5 або 4 або 3 слова, сортую їх по TF-IDF вазі і, в принципі, зберігаю в базу 100 перших ключових фраз. В продукті так? Тобто на вхід TF-IDF виходить те, що вийшло з рейка? Чи так, угу. Ні, те, що вийшло з рейка. Тобто, виходить, рейк витягнув з текстів те, що він вважає важливим. А тоді, щоб ще його звузити і вибрати з важливого ще важливе, ми запускаємо TF-IDF. От. Звичайно, що ми не робимо це зразу для мільйона статей. Так? Ми ділимо їх по періодах часу, по категоріях. Тобто, виходить, що ми вибираємо статті за рік. Тоді, і для кожного місяця, тобто, по суті, для кожного року в нас є 13 калькуляцій. Для кожного місяця окремо і загальна річна, що було там протягом року в тренді і що було кожного місяця в тренді. Далі ми ділимо це по тих 6 категоріях основних, які вони наводять. Далі зліплюємо абстракти з тайтлами. Далі витягуємо ключові фрази по цьому алгоритму, який я показала. І останні два кроки теж, до речі, дуже важливі. Буває, що ключові фрази, вони майже дублікати, так? Тобто вони відрізняються якимось одним словом. І треба залишити одну, ті решта видалити. Тобто я роблю дублікейт з ремові, і потім ми ще вирішили робити рекомендації. От, тобто я шукаю подібні фрази, щоб порекомендувати нашому користувачу почитати ще й про таку подібну якусь, про подібний тренд, можливо, йому буде цікаво. А, значить,
Як я вже сказала, там видаляються формули, може бути енкодінг, якщо там, наприклад, є опис методу, названий на честь якогось там французького професора, там буде теж відповідно якийсь екстра characters. Ось, як видаляється дублікат? Ну, якби використовується дуже простенький back of words. Я просто рахую кожне слово, його появу в ключовій фразі. Так? І якщо, наприклад, ключові фрази відрізняються там на одне слово, чи, відповідно, я буду шукати косинус similarity між цими фразами і таким чином детектити ці дублікати. Коли я знайшла дублікати, я один з них видаляю, один лишаю, всі решту видаляю. Ось. Ну, рахую косинус similarity за такою формулою. В принципі, ви, напевно, нею користувалися, якщо вирішували подібні задачі. Так? Далі. Рекомендації. Щоб знайти подібні фрази, алгоритм має бути інший, ніж дублікати. Так? Тому що, наприклад, якщо це дублікат, будуть однакові слова. Якщо подібні фрази, слова можуть бути різні, але означати якийсь той самий підхід, той самий метод. І так далі. Так? Тобто ми повинні знайти щось подібне. Подібні тексти, подібні фрази дозволяють шукати, якби мати дає такий word to vec, так? Щоб розповісти детальніше, як він працює. Значить, заснований він на такій ідеї, що подібні між собою слова будуть зустрічатися в подібних контекстах. Так? Ось, і виходить, що якщо ми знайдемо ці подібні слова в фразі, так? Пошукаємо косинус similarity між цими фразами, використовуючи вектори подібних слів, відповідно, ми зможемо вирішити, чи ці фрази подібні, чи не подібні. Ось, всередині цього word to vec є така проста нейронна мережа. Тут їх є насправді два типи. Тут, тут використовується skip-gram нейронна мережа з одним hidden layer. Так? І вона, в принципі, кожне слово з тексту перетворює в вектор, враховуючи слова, які знаходяться біля цього слова. Питання, у вас виходить вектор трьохвимірний, так? Ні-ні-ні, у нас не буде трьохвимірний, це просто приклад, так? Насправді, от зараз я далі розкажу, який, в принципі, ми брали word-to-vec модель, так? Ну, вони бувають трьохсотвимірні, тисячовимірні і так далі. Ні, трьохвимірні – це замало, звичайно, для, якщо ми маємо великий текст, як корпус для word-to-vec. От, після того, в принципі, як ми перетворили кожне слово в n-вимірний вектор, так, якщо подивитись на двохвимірний простір, то це буде виглядати так. Так? Тобто кожне слово – це буде якоюсь точкою в цьому двохмірному просторі, і ми можемо шукати відстань між цими словами. Відповідно, це дасть нам відстань за допомогою косинус similarity між певними фразами. І ми вирішимо, навіть якщо вони складаються з зовсім різних слів, та, різних слів, ми зможемо вирішити, чи подібні вони, чи не подібні. Так? Тому що вони зустрічались в однакових контекстах. Але тепер питання, де вони зустрічались в однакових контекстах? Так? Тобто для цього ми ж повинні мати великий набір текстів, де ці фрази були, тоді перетворити кожне слово з тих текстів в невимірний вектор, і тоді аж вирішити, чи вони подібні, чи ні. Дуже часто data scientist користуються якби Вікіпедією. Так? В Вікіпедії є все. І якби наші фрази теж там будуть, наші слова теж там будуть. І якби зможемо ми взяти ці тексти з Вікіпедії, пропарсити їх, побудувати word-to-vec модель, так? І вже вирішувати, дивитися, ще слова в однакових контекстах будуть чи не в однакових контекстах. Ось. Таке питання. Якщо у нас двохвимірний простір, то ми тоді можемо візуалізувати і бачити подібність. Так. А яку техніку тоді ми будемо використовувати, якщо у нас n-вимірний простір? Там же ж reduce. Дивіться, трьохвимірний можемо візуалізувати теж, так? Ось, коли в нас n-вимірний простір, відповідно, у нас є формули для косинус similarity для n-вимірного простору. Але уявити, ви це можете самостійно вдома. У нас просто був викладач такий в університеті, який говорив, що для одного чоловіка, який уявляв п'ятивимірний простір, це якби закінчилось досить печально. Тому треба робити це обережно. По-хорошому, Юра Бус на предыдущій лекції розказував про візуалізацію Game of Thrones.
Он это делал в трех измерениях, и у него десница идеально совпала. Ось, але для Вікіпедії вже, до речі, є дуже багато моделей, які вже натреновані, готові, там, з певною кількістю цих точок, з певною вимірністю вектора, з вибраним вікном, по якому ми будемо ходити, коли будемо шукати до цього слова подібні слова. Так? І якби ми вирішили якраз використати вже готову модель, яку ми перевірили, вона досить гарно спрацювала на нашому датасеті, це Вікіпедія плюс GigaWord 5. Так? Тобто тут виходить 300 вимірний вектор, вікно 10, її можна закачати на вільному доступі, готова, просто берете її і використовуєте для свого цього. Можна питання на попередньому слайду? Там відмічено це те, що ви використовували, так? Перша. А чому ви не тренували на текстах архайву? От, вийшло, що тексти архайву, вони якби дуже такі специфічні. І вони не дозволяють вибрати, що, яке слово буде важливим для подібності фрази, яке не буде важливим. Наприклад, даю такий приклад. Коли в нас було дві фрази, і було слово, по-моєму, models, так? Тобто Вікіпедія порахувала, що ну, слово модель фрази, воно важливе, так? І вона буде шукати сімілярді між тими фразами і, відповідно, враховуючи це слово. Коли ми взяли тільки, нам, тільки архайв, статті для тренування, я натренувала Work2Vec, все нормально, і получилося, що воно вибирало важливими не ті слова. Тобто, наприклад, якщо в нас було Neural Network, так, модель, то Вікіпедія видавала всі похожі нейронні мережі, методи для нейронних мереж, а Archive видавало ще Network, як якби інтернет-зв'язок. Тобто в нього не було... Ви думаєте, це зв'язано з тим, що текстів було мало? Чи... Корпус маленький, так. Маленький корпус, і ми тренували тільки по абстрактам. Ну, ребят, ситуація дуже проста. Якщо ми візьмемо вот эти вот вообще сповностатейные, да, это вообще, ну, тут дата-центр на вас. Ні, ну, понятно, я поэтому... Через корпус. Получається, що погано, коли, от, наприклад, друга Вікіпедія, але вона мала 1000 вимірний вектор. Воно теж не давало гарних результатів. Тобто важливо підібрати так, щоб не був занадто великий датасет і щоб не був маленький датасет, виходить. А ви ще просто питання, кажете, гарних результатів, ви якось це оцінювали чи це на око? Знову ж таки, менюалі, так? Тобто я дивилась, які мені фрази видало подібними, які неподібними, і порівнювала. Тобто я робила там приблизно 10 вибірок по різних категоріях, давала дяді Міші, дядя Міша теж перевіряв. Скажімо так, статистично. Так. Фрази, яка ти вивчаєте, наприклад, а фраза, в якій, скажімо, є два слова, і фраза, в якій ті самі два слова помітні порядком, це дублікат чи ні? Так. Так, там якраз back of words враховує різний порядок слів, не тільки якщо вони підряд. Так? Тобто, якщо підряд, то... А якщо взагалі інший синтаксичний смисл на суті? Тобто? А, мається на увазі, вони взагалі... А, типу якісь другорядні? Ну так, так. Ну, виходить, що в нас в ключових фразах вже і другорядних не було. Ага. Тобто ключова фраза, вона вибирає якраз важливі ці слова. Питання. Як ці категорії вибиралися для вимірів? Тобто як ці категорії розвивалися? Це якась окрема, чи це вже готові використовувалися? Отут я використовувала готові. Взагалі як це робиться? Взагалі з Вікіпедії? Береться Вікіпедія, так? Парситься ці тексти. Тоді якби є різні бібліотеки, які дозволяють це робити. Наприклад, GenSim в Python, так? Дозволяє вже, там вже є готова якби, нейрона, ну, алгоритм для цієї нейронної мережі простенько для Word2Vec, так? Ми заганяємо ці тексти туди, воно будує нейронну мережу і перетворює ці, кожне слово перетворює в вектор. Так? Тобто ми, по суті, можемо там, для цієї моделі задати слово, воно нам видасть вимірний вектор. Виміри для векторів, тобто ми ті категорії, це якось хто лейбл, хто ті лейбли дає свої. Категорії дає сам архів. Категорії дає архів. І автор, собственно говоря. Ага, таким чином. Так, там вже в архіві є 6 основних категорій. Вже готові категорії. Так, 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 так. Ось, і якби, ну, основні правила, так, що ми вибираємо за певний період часу ці ключові фрази, так? Потім шукаємо відстань
між сетами, тобто слів або ключовими фразами, і тоді ну, ми повинні дати якийсь ліміт. Так? Тобто отакі ключові фрази більше, там 0, в нашому випадку 0,7, а косин similarity так, вважати схожими, а меншими, ніж 0,7, вважати не схожими. Знову ж таки, робиться це вручну. Так ми перевіряємо, я перевіряю, ще кілька спеціалістів перевіряють, що от ті, що нижче 0,7, так, вони будуть різними. Так? Тобто ці підходи, методи будуть зустрічатися в різних статтях. Тому ми поставили ось такий ліміт, знову ж таки, руками. 0,7, все вище 0,7, воно подібне, все нижче не подібне. Ребята, це 0,7 – це не догма. Да? Это для нашего дейтасета важно. Для вашего дейтасета вы сами должны найти эту границу. Да? Мы просто увидели, что ниже 0,7 совершенно вот, нейронные сети стали подобны компьютерным сетям. Да? А выше 0,7 они ну, очень высокое совпадение. Симиляция. Вот. И теперь самая приятная часть нашей презентации. Перерва. Значить, дам по такому лінку sciencepulse.vtech.com.ua і заходимо на нашу апліку. Ось, що тут є? Ви бачите тут часову лінійку, так? Можемо вибирати роки, можемо вибирати місяці. Ось останній місяць у нас пропарсений, це серпень, так? Тому що у нас вересень ще не закінчився. І по 6 основних категоріях ми маємо 10 гарячих топіків. Так? Наприклад, зайдемо в Computer Science, нам мало бути для нас ближче. Ось, і тут ви можете побачити гарячі топіки, які були в серпні цього року. Перше – Massive Multiple Input-Output. Я була зобов'язана почитати, що це таке. Тому що якби Computer Science ділиться на багато саб-категорій, так і виходить, що в загальному Computer Science включає в себе не тільки там IT, Data Science, Computer Vision, а багато інших підкатегорій. Значить, а насправді це такий дуже поширений метод сьогодні, який використовується для побудови 4G зв'язку, так? Тобто його, типу, за допомогою нього, якби вони можуть дуже гарно налаштовувати 4G і використовувати. І постійно вони тепер і далі публікують це, що можна покращити 4G і так далі. Ось, виявляється, що це... А 10-й ще виділяється? Ось, виходить, що в нас є Massive Multiple Input-Output, так? І 10-й, як в нас, дублюється з іншої саб-категорії, так? Саб-категорії теж у нас є інша саб-категорія, де вважається, що цей метод є таким теж новим. Ось, якщо дивитися на другий метод, Markov Decision Process, data scientists знають, що використовуються процеси Маркова для прийняття рішень. Так? Ось, і в принципі, в всяких бізнес-задачах вони якби симулюють такі процеси, де модель вчиться приймати певні рішення. Якщо ми перейдемо на річну калькуляцію, це мається на увазі від 1 січня до кінця серпня, так, то якби перший метод він опять залишається таким самим важливим. А другим у нас виходить модель, це тип нейронної мережі. Так, якщо ви були в Юрія Гуся, то він про неї мав розказувати. Ось, і в принципі ми можемо клікати на цей стейтмент, на цю ключову фразу. Зараз я зменшу. І переходити на ось таку сторіночку, де в нас буде список публікацій, де в нас згадується. Так? І в нас будуть рекомендації, що ви можете, в принципі, похожого почитати. Ось, і ці якби, похожі ключові фрази, вони беруться за поточний рік. Так? Тобто не тільки за поточний місяць, а взагалі, якщо в цьому році було щось похоже, то вас веде на ті публікації, де ви можете почитати. Також, якщо ви клікнете на категорію, назву категорії, ви будете мати такий графік, де показує кількість публікацій помісячно. Ось, і відповідно, коли ви будете ходити по цих місяцях, відповідно, будете мати якби, теж основні топіки. Якщо вас зацікавила там якась стаття, ви можете перейти на неї. Ось, прямо туди в архів, закачати її, почитати і так далі. От, ще наші хлопці налаштували пресерч, так?
який звертається прямо туди, на Archive IPA. Ось, і виходить, що ви можете там по певній категорії, по певному періоду часу, по тайтлу, чи по автору, чи по тексту шукати якийсь певний топік. Не знаю, що там. Theory. Я вводжу чи я не вводжу? О! Что за пол? Ну і нам там вивели стільки-то результатів по таких категоріях. Ну, якби звичайний вільний пошук по їхньому IPA. От, в принципі, після нашої презентації ви можете туди походити, подивитись. Якби бачите, тут такий є радар, де показують там співвідношення публікацій по різних категоріях. І як я сказала, що кожна категорія, вона в принципі має саб-категорії. І саб-категорії ми процесимо, так? Тобто у нас стейтменти теж враховують саб-категорії, але поки що ми якби їх не відображаємо. Тобто наступним кроком буде відображення саб-категорії, де ви зможете зайти там, наприклад, в Data Science, Computer Vision, і вже дивитись топіки суто по саб-категорії. Тобто базу ми кидаємо, процесимо, відображуємо ще в нас в планах. Ось, переходячи, так? Але дивіться, буває, наприклад, може бути якась стаття відносно сучасної computer science, наприклад, до математики? Воно покаже. Так, так, воно покаже. Тобто, наприклад, якщо з тої статті є топік, там він може бути і гарячим, і для математики, і може бути для computer science. Так? Тобто, зазвичай, дуже багато статей, вони в кількох категоріях основних. Ось. І... Якби я пробувала про, ну, якби зробити таку статистику, так, по нашій базі, по цих ключових фразах. Тобто, що можна побачити? В принципі, якщо дивитись на співвідношення атом, так, тобто публікації, набір параметрів публікації і наша ключова фраза, то в середньому, якби ви ключова фраза буде належати там до більше, ніж одного атома. Так? Ось, і виходить, що максимальна кількість публікацій для одної фрази, так, по всіх категоріях, це 690 публікацій. Тобто одна фраза згадувалася в 690 публікаціях, це максимум. І мінімально в одній публікації, так? Ой. Це на увазі з п'яти слів фрази? Так, з п'яти слів. І виходить, ну от я вирішила вивести, які там такі дуже популярні, так? От перша, це типу, теорія поля там з низькою енергією, знову ж таки прийшлось погуглити, що це таке. Виявляється, що це використовується в багатьох фізичних процесах. Якщо ми хочемо там знехтувати, можливо, тут є фізики, мені розкажуть більш детальніше, але якби основна думка така, коли ми при певному фізичному явищі хочемо знехтувати якимось параметром, от, то якби за допомогою цієї методики ми можемо це зробити і описати це фізичне явище. Якби воно дуже часто використовується там. Потім там про дірки і так далі. Ну, насправді дуже багато чорні діри і так далі. Тобто, виходить, що дуже багато публікацій в фізиці, дуже багато. І на перше місце виходять по частоті якраз стейтменти для фізики, оскільки я тут брала всі категорії. От, потім навпаки, типу, так? Скільки може бути ключових фраз в атомі? В середньому, знову ж таки, типу, більше однієї фрази в атомі, і найбільше було 36 ключових фраз для одного атома. Ну, найменше 0, так? Тобто все-таки є публікації, звідки там не вийшли в топ їхні якісь ключові фрази, їхні концепції. Ось, і знову ж таки вивела, типу, які ж такі атоми популярні, що мають стільки багато фраз, от, і вийшла ось така стаття. Може, хтось мені розповість, з таким стикався, так? Ну, це якби, знову ж таки, коли в нас є чорна діра, і вона там випромінює якусь мега-енергію, от, за допомогою таких, таких підходів ми можемо вивчати оці гамма-рейс, так, астрологи можуть вивчати і якби досліджувати її природу. Ось таке.
А як виглядає табличка там, де в нас є ключові фрази? Так? Тобто кожна ключова фраза має вагу. Потім в нас є номер калькуляції, тобто якщо ми там рахуємо за місяць чи за рік, ми проставляємо її номер і відповідно категорію. І виходить, цей графік може показати, як варіюється вага. Так? Тобто виходить, що для ключової фрази вага буде тим більшою, чим більший датасет туди заходив. Тобто оці піки ви бачите для річних калькуляцій. Так? Тобто для року ви зайшов величезний датасет, відповідно ключова фраза там, чи подібна до неї зустрічалася в більших публікаціях, вага її буде більше. Всі нижчі це будуть місячні калькуляції. І виходить, що оця байслайн йде по одиничці, так, все, що вище неї, це вага більше одиниці, все, що нижче, менше одиниці. От, як це все, скільки часу займає? Тобто аналізується 6 категорій, 124 сабкатегорії і такі етапи. Так? Тобто спочатку ми стягуємо це все з API кожного місяця, потім ми рахуємо ключові фрази, потім шукаємо атом, де ця ключова фраза зустрічалась, і потім закидаємо це все в базу. Так? Тобто в загальному це рахується 16 годин. Ось, якщо дивитись просто на витягнення ключових фраз, отут я взяла там фізику, 16 рік, і там було 34 тисячі публікацій, приблизно 34 тисячі, то воно рахувалось 2 хвилини. Ну, якби, в принципі, недовго на ось таких параметрах. Так? От. А найбільше ви можете бачити, ну, якби найдовше в нас рахується якраз витягнення ключових фраз за рік. В відсотковому співвідношенні. Ось, виглядає наша вся архітектура побудови так, цього продукту ділиться на три основні, на три частини. Так? Це є харвестер-частина, витягнення цих ключових фраз, заливка їх в базу, потім візуалізація, та, яку ви бачили, так? І потім якраз сама база, де ми це все зберігаємо. Ось, для харвестера, для Keywords Extraction, я використовувала Python, основні бібліотеки, так? Sklearn, NLTK, яка дозволяє там гарно парсити тексти, так? MySQL, щоб туди заливати. Ну, якби основні GenSim використовувала для якраз оцієї Word2Vec моделі, так? Для її читання і застосування. От, візуалізація виглядає ось таким чином. Тобто в нас є REST API, так? Дані кешуються, і FreeSearch у нас йде туди на їхню API по real-time, потім кверями витягуються дані з MySQL, і, в принципі, коли закінчується калькуляція, то на мейли підписчиків висилається гарний лист, щастя, що ми от проапдейтились. Для візуалізації хлопці використовували ось такий стек. Виглядає deployment pipeline таким чином, тобто в нас кожного місяця на Jenkins запускається задача, так? А харвестер у вас на одній машині працює? У нас все на докері. На докері. На одній машині, так. Ну, тут мене підвели наші хлопці, які сьогодні не прийшли, вони б вам розказали дуже гарно все детально, як вони то все запускають. О, ну, виглядає таким чином. У нас є там три докера, харвестер на одному, база і візуалізація. Контролюється це все забіксом, і якби кожного місяця 6-го числа запускається нова задача, обробляється, зберігається. От, ну, якби найкращий ресурс була наша команда, яка, нагадую, що сьогодні не прийшла. Тільки один наш, якби найголовніший учасник нашої команди. Так, от, насправді всі працювали дуже гарно в вільний час, так, тобто кожен мав свій проект основний, але крім того робили Science Pals, були якби так просто заохочені, мотивовані створити щось своє, ну, от получився ось такий продукт, тому якби подяка нашій команді дуже велика. А ми думаємо, що це тільки такий перший крок, так? Тобто ми можемо вдосконалювати, ми можемо обрати інші тексти, наприклад, Ленінград, так ви казали? Ні, це цей хлопець сказав. Так. Ось. А на Science Pulse у нас плани ось такі. Тобто ми хочемо перше додати ще саб-категорії візуалізації, як я вже сказала. Потім, якщо люди будуть користуватися FreeSearch'ем, то ми хочемо також аналізувати, що вони шукають. Так? Також ми хочемо
взяти не тільки архайв, а є багато інших сорсів. Тобто я бачила, що люди руками аналізують там конференції NIPSA і CML, от, і теж цікаві такі получають топіки. А потім додати, якби, H-індекс для авторів, тобто скільки разів там коментуються їхні статті, і відповідно якось оцінити в метриці там accuracy чи ще щось наш результат. Так? Тобто, можливо, все-таки вибрати цю піддослідну аудиторію, розіслати їм певні тексти, щоб вони вибрали ключові фрази і порахувати в нормальній метриці яку ж accuracy чи іншу оцінку, чи там в один може дати наш продукт. От. А тепер я хочу вас запитати, чи вам для того, щоб вам все-таки якось пригодився наш Science Pulse? А про що ж було сьогодні наш толк? От чому? Тому що вчора я розказувала дуже скорочену версію на англійській мові, і англійська в мене не настільки, як українська, так? І я вирішила записати цей текст просто для себе, щоб англійською мовою. Відповідно, я цей текст англійською мовою прогнала через нашу аплікуху і отримала там кілька таких основних топіків, про що моя розповідь. Так? От я вас зараз хочу запитати, про що моя розповідь. Про NLP, окей, ще про що? Аналіз тексту, добре, ще про що? Алгоритми. Про що? Алгоритми. Ключові фрази. Ключові фрази. От ви думаєте, алгоритми – це, якби важливе слово чи не важливе слово? Не важливе. Не важливе. Слишком часто існує. Назва алгоритми. Phrase extraction. Давайте подивимось. Можливо, не все вгадали. Natural Language Processing Keywords Extraction. Об'єднали якби дві фрази. Потім от метод RAKE, так? В розгорнутому вигляді. Потім, якби я говорила, що якби організації так використовують штучний інтелект. Вони вирішили, що все-таки, я про науковців говорила, про штучний інтелект багато говорила, потім про репозиторії говорила, так? Потім hot topics дуже вчора часто вживали, в принципі, сьогодні. Economize Scientist Style, і люди продукують якби текстові дані. От, тобто текст вживалося дуже багато разів. Ось такий результат, знову ж таки, для такого ручної оцінки того, що видає наш алгоритм. Ось. В принципі, дякую вам. Це все. Лінк на наш продукт, лінки на кілька методів, які ми використовували. Пишіть мені, задавайте питання, буду дуже рада. Дякую вам велике.